Майже 10 тисяч тонн селітри у 33 кілометрах від Одеси. Адміністрація морських портів України підтвердила, що у порті міста Южний є 9600 тонн аміачної селітри. Портовики запевняють, що вона не може вибухнути, як в Лівані, адже розфасована по поліпропіленових контейнерах. За такого зберігання усі технологічні показники відповідають нормі. Портовики кажуть, що для селітри найнебезпечніше перевалка вантажу навалом. Цей метод у Южному не використовують. Нагадаємо, що 4 серпня в порту міста Бейрут стався вибух селітри. Внаслідок детонації без даху над головою залишилося понад 250 тисяч осіб. Загинуло 149 людей. Селітри містилися у поліпропіленових контейнерах упродовж 7 років з порушеннями умов зберігання.